Його називають патріархом школи вільної боротьби на Коростенщині. Олександр Вікторович Гулаков – людина, яка присвятила вільній боротьбі усе своє життя, створивши Коростенську школу боротьби та спортивну династію тренерів. Він зростив не одне покоління спортсменів. Його вихованці прославляли Коростень у світі. У 2020-му Олександра Гулакова не стало. Він пішов з життя, аби вшанувати пам'ять про видатного тренера. Цьогоріч було встановлено премію імені Олександра Вікторовича Гулакова, яка буде вручатись тренерам Коростенської міської територіальної громади. Оскільки ще за життя Олександр Вікторович сам був категорично проти того, щоб на його честь проводилися якісь турніри, змагання, в колі його вихованців, тренерів, які зараз активно працюють, виникла ідея якось увічнити його пам'ять, створивши премію імені Гулакова Олександра Вікторовича для тренерів, саме для тренерів, для того, щоб ще раз підкреслити важливість роботи тренера не тільки у спорті, у спортивних досягненнях, а і у вихованні молоді, у створенні якогось творчого, методичного підходу до роботи. В нас на Коростенщині у кожному виді спорту є саме такий тренер, така людина, яка, власне, зробила цю роботу справою, метою свого життя. Тренер – не професія, а стан душі. У сучасному спорті роль тренера – одна з найголовніших. Успіх окремого спортсмена або цілої команди, особливо на початкових етапах підготовки, є просто неможливим без допомоги наставника. За словами Олени Черних, у нашій громаді працює багато чудових тренерів. Тож пропозицію про встановлення премії імені Олександра Вікторовича Гулакова була підтримана як спортивною громадою міста, так і міською владою. 21 квітня виконавчий комітет прийняв рішення про встановлення на Коростенщині премії імені Гулакова Олександра Вікторовича. Ця премія буде якби присвоюватися один раз на рік. Ми плануємо вручення цієї нагороди під час якихось масових там великих свят. Можливо, це буде День фізичної культури і спорту. Фінансування цієї нагороди буде відбуватися за рахунок коштів міського бюджету. Крім того, хочу сказати, що вихованці Олександра Вікторовича Гулакова, які зараз є відомими підприємцями у нас в місті, вирішили долучитися до цієї справи в плані організації самої церемонії нагородження, якихось там додаткових подарунків. Головне завдання тренера – навчити спортсменів якнайкраще досягати мети. Зубами триматись за своє місце та, найголовніше, ніколи не здаватись. Кажуть, що існує правило 3Н – немає нічого неможливого. Саме це і доводив Олександр Вікторович Гулаков своєю працею. Сьогодні його вихованці, де б вони не працювали та чим би не займались, вдячні йому за набуті знання. Отже, маєте номінантів серед тренерів на премію Олександра Гулакова – надавайте. Давайте свої пропозиції до відділу молоді та спорту. Більше інформації на офіційному сайті міста Коростеня у розділі «Фізична культура і спорт».